Іноземні компанії, задіяні у будівництві «Північного потоку-2», можуть потрапити під санкції. Про це заявила речниця Державного департаменту США Гізер Нойерт. За її словами, будь-які компанії, які працюють у секторі транзиту російських енергоносіїв, можуть автоматично потрапити під дію санкцій у рамках закону США про протидію ворогам Америки. Цей документ Дональд Трамп підписав торік, у серпні. Нойерт зазначила, що «Північний потік-2» надає Росії важіль тиску на європейські країни. Рішення Сполучених Штатів вже привітали в уряді Польщі. Прем'єр Матеуш Моравецький підкреслив, що «Північний потік» монополізує постачання газу і таким чином загрожує Україні. Ми взагалі не схильні коментувати дії щодо санкцій, але ми чітко дали знати, що фірми, які працюють у російському секторі, можуть потрапити під санкції в межах програми про протидію ворогам Америки. Ми вважаємо, що «Північний потік-2» підірве енергетичну безпеку і стабільність Європи. Він дасть Росії ще один інструмент для тиску на європейські країни, а особливо на Україну.